В Ужгороді завершують роботи зі встановлення головного флагштока області. На своїй сторінці в Фейсбуці голова облдержадміністрації Анатолій Полосков повідомив, що в обласному центрі завершують встановлювати головний флагшток Закарпаття. Учора в Ужгород привезли щоглу, вага 4 тонни. Складається із трьох частин. І сьогодні відбудеться важлива стадія робіт. Флагшток встановлять на місце. Висота його 30 метрів, що є символом 30-річчя незалежності України, підкреслив очільник краю.